Сумнівний подарунок. На Одещині чиновники заселили дітей із притулку у будинок майже без опалення. Одну зиму у холодних кімнатах вони вже пережили і другою такою не хочуть. Вимагають від посадовців допомоги. А чи можна на неї сподіватися, розкаже Андрій Анастасов. Родина Панасюків, мама Ніно, батько Руслан та 10 дітей, більшість із притулку. Минулого листопада в селі Шабо державним коштом місцева влада придбала для них будинок. Білгород-Дністровська райдержадміністрація тоді опублікувала фото і підписала. Діти отримали комфортний і теплий дім. Як згодом з'ясувалося, не зовсім теплий. Зима було холодно, ми спали в спортивках, підштанниках, в майках, в цих, в майстерках. Наразі в будинку лише електричне опалення. Утім, кажуть батьки, конвектори недостатньо обігрівають приміщення. До того ж, узимку в селі постійно вимикають світло. Діти мерзнуть, хворіють. Сім'я просила чиновників придбати котел для опалювання вугілля. Ми піднімали до ноября питання за це отоплення, тому що нам не буде це вистачати. І вони сказали, що ви не переживайте, ви самі не останетесь, ми вам допоможемо. Напередодні нової зими посадовці пропонують родині встановити котел власним коштом. Втім, грошей у родини немає. Звісно, ми повірили їм, що все буде зроблено. Це, я не знаю, якась совість у людей повинна бути, у тих чиновників, щоб таке допустити і нічого не робити. У райадміністрації наголошують, протягом опалювального періоду родина до них офіційно не зверталася. Наразі чиновники попросили сільраду розглянути питання купівлі котла. Звернень від батьків письмових не було. Прийде листопад місяць, буде вивчено питання, вийде туди комісія і подивиться, дійсно там холодно чи там не холодно, чи це забаганка просто батьків. А ось волонтери впевнені, чиновники хочуть закрити питання через фінансові порушення з придбанням будинку. Його ціна майже 2 мільйони гривень. Це десь 70 тисяч доларів в нашому селі. Таких цін, к сожалению, или к счастью, не знаю, но нету. Якщо почнеться перевірка, ви ж розумієте, там же ж не будуть перевіряти просто, чому нет котла. Там будуть перевіряти ізначально, як, що, куди і куди ділись деньги. Леві посадовці всі обвинувачення заперечують і кажуть, їхню роботу перевіряла комісія з облдержадміністрації і порушень не виявила. Тож, як зігріватиметься взимку багатодітна родина, поки що невідомо. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.